Аудіокниги українською від студії Калідор. ТЕКА авторів Тарас Мельник Собачі тіні. Публікується з особистого дозволу автора. Читає Руслан Алексіюк. Замість прологу мертва жінка лежала у ледь присипаній снігом глибокій ямі. Подібної жорстокості тамтешні поліцейські не зустрічали ще ніколи. Скляні очі жертви застигли з посмертним відбитком, змушуючи кожного відвертати погляд біля понівеченого тіла. Детектив Семен Соболь вперше зіткнувся з жахіттям, яке не міг описати словами, знайшов задубіле тіло бідний Тарас, який пізно повертався з роботи. Він працював охоронцем у готелі Карпати і завжди брався за нічну зміну, оскільки за неї платили гарні гроші. Напередодні жорстокого вбивства хлопець підчепив грип, тому директор прогнав його додому, аби не лякав на базі туристів. За вікном дарував людям дива січень 2021 року. Це був той час, коли заможні клієнти настільки боялися коронавірусу, що підозрювали. Персонал у будь якому покашлюванні в бажанні заразити їх від заздрості. Після жахливого вереску охоронця на місце вбивство прибули іще кілька працівників готелю. Покійницю кинули лежати всього за два кілометри від популярної траси для лижників. Чоловіки привели до тями наляканого хлопця хоча і самі ледь стримувалися від втечі, а потім викликали поліцейських. Зважаючи на побачене у ямі, з області негайно відправили розібратися двох слідчих. Детектив Семен Соболь працював в одній зв'язці з батьком. Він хвилювався і не міг заспокоїтися всю дорогу до курорту, намагаючись вгадати, яким Буде його перше розслідування. Досвідченіший Павло, як завжди, був незворушним. Він чудово розумів емоції сина. Нелегко працювати над такими справами тоді, коли всі колеги говорять, що ти отримав привабливе призначення виключно завдяки батьку. Побачивши понівечене тіло, молодий Соболь запанікував. Не знаючи, яким чином потрібно працювати на такому місці злочину. Однак старший стояв над ямою з холодним поглядом, уважно оцінюючи моторошні деталі. Поруч з ними розмовляли криміналісти. Соболі шукатимуть людоїда. Ха. Вони ще не встигли приїхати, а вже кличку маньяку вигадали. Сказав Семен, почувши розмову колег. Старший Соболь відповів, відірвавши погляд від покійниці. Боюся, аби вони не виявилися правими. Його припущення щодо появи серійного вбивці базувалося на досвіді та освіті із судової психіатрії. Павло Соболь свого часу не одного вбивцю упіймав. І засудив надовічне, тому міг впізнати момент народження серійника. Докази формували вектор, який чітко вказував на ритуальне вбивство. Слідчу групу злякав дикий спосіб, за допомогою якого вбивця розправився з жертвою. На задубілому тілі чітко виділялися численні сліди від укусів. Шия нагадувала шматок м'яса, який не змогли поділити проміж себе кілька вовків. На животі та грудях укуси не так тягнулися до одного місця, але вбивця залишив немало відбитків зубів і шматків плоті, які не встиг вирвати одним укусом. Йому вдалося відгризти навіть два пальці лівої руки. Ти не сій без роботи. Скерував сина старший Соболь. Сфотографуй для справи тіло і сліди зубів, а також розташування знаків. Треба лізти у яму, відчув огиду Семен. Якщо ти не зробиш цього, неандертальці все затопчуть. Це, Це бридко. Звикай до професії. Я поки за свідків дізнаюся. Семен, наче із трансу випав, коли почув батьків наказ. Він так захопився жахливими відбитками зубів, що не звернув уваги на ледь помітні два ряди знаків. Покійницю не просто роздягнули і скинули у яму, аби зжерти там живцем. До вбивства маніяк намалював на її тілі десятки символів. Соболь фотографував, фіксуючи кожен зображений виверт та гачок із візерунків. Внизу йому вдалося не тільки розгледіти моторошні знаки, а й виявити слід від удару ножем під серце, який зверху був непомітний через положення тіла. Семен спробував обережно підняти праву руку, але щойно торкнувся до мертвої плоті. Як згори над ямою голосно загарчав великий чорний собака. Детектив відстрибнув на край ями і швидко схопився за пістолет. Однак, чудовисько, так само несподівано відступило назад. Хто пустив собаку на місце злочину? вигукнув роздратований Семен. Старший Соболь Першим відгукнувся на обурення сина і підійшов до ями. Криміналісти тільки руками розводили, не розуміючи, про що мова. Якого собаку? запитав Павло, зазираючи до сина у яму. Секунду тому над ямою гарчав, обурився Семен. Павло витримав паузу, водночас глянувши на криміналістів. Вони теж чули докір. Але не наважувалися відповісти старшому за званням та ще й слідчому. Синку. присів над ямою Павло. Жодного собаки тут не було. Втома. Після огляду старший соболь продовжив збирати покази. А змученого сина відправив разом з тілом покійниці у кареті швидкої допомоги. Заради кращих результатів вони вирішили розділити між собою головні завдання. Семен зрозумів, що батько звалив на нього нудну та неприємну роботу. Він мусив супроводити тіло до клініки у найближчому обласному центрі, куди вже відправили експертів для розтину. Дізнавшись про вбивство біля найдорожчого курорту області, керівник місцевої поліції дав Соболям усе необхідне, поставивши завдання за кілька днів вийти на слід моторошного вбивці. Він чудово розумів, що скоро про справу дізнаються у кабінетах вище, і йому доведеться звітувати. Тільки Соболі не обіцяли швидкі результати. Усвідомлюючи всю складність справи, дорогою Семен розпланував у думках завдання на наступний день. Він мусив дізнатися про походження символів на тілі жертви і дочекатися звіту із Ростину. Тоді батько вимагав негайно повертатися і допомогти з опитуванням свідків та найближчих знайомих вбитої. Обидва експерти. Сиділи поруч із водієм, а детективу соболю довелося подорожувати біля моторошного чорного мішка з покійницею. напрошувалася сама собою спокуса і ще раз оглянути понівечене тіло. Однак Семен побоювався це робити без професіоналів. Ти будеш першою, чи його вбивцю я впіймаю. Після сказаного йому захотілося не очікувати приїзду у місто, а відразу ж переслати символи знайомому історику та теологу. Крім поліцейської, Семен Соболь мав таку собі історичну освіту. Заочно він закінчив університет у місті Кам'янець-Подільський, тому на елементарному рівні розбирався у деяких речах, але подібних символів. Йому ніколи не доводилося зустрічати. Перші два виклики посеред ночі залишилися без відповіді, але третій дістав сонного професора многогрішного навіть у світі Сновидінь. Ви збожеволіли, Семена?» – запитав професор. Дзвонити отакій от порі. Перепрошую. Але я розслідую вбивство, тому змушений вдатися, не пояснюйте, мені вистачить вибачення. Вам потрібна моя допомога? Семен на секунду затримався з думками, а тоді пояснив, у чому справа. Я відправлю вам у вайбер фото символів з тіла жертви. Можуть загинути й інші люди. Тому допоможіть розібратися із значенням цих знаків якомога швидше. Я такого не зустрічав, але знаю, до кого звернутися. Професор вимкнув виклик, взявшись за книги. Семена ж очікувала подорож нестримною хуртовиною. Карпати вкрило такими заметами. Що навіть відгороджені парканами дороги не могли впоратися з ними. Для подолання наслідків снігопаду випустили спеціальну техніку, але й вона не встигала розгребти всі замети. Хуртовина затримала карету швидкої допомоги із поліцейськими та покійницею до самого світанку. Всередині було страшенно холодно. Тому Семен раз по раз розтирав долонями руки й обличчя. Зимова куртка не рятувала від такої раптової злощасної негоди. Врешті, стомлений детектив, не стримався і примудрився заснути, спершись головою на чорний мішок із покійницею. Собачі Ікла Хуртовина засипала ліс, вкривши хащі доверху високими заметами. Дорога виявилася заблокованою десятками порожніх автомобілів, які водії покинули напризволяще. Семен вистрибнув із карети швидкої допомоги через задні двері, опинившись за кілька кроків від схилу. Перші два метри. Йому вдавалося бігти стабільно, але далі різкий вертикальний рельєф не дозволив втриматися на ногах. Детектив зачепився ногою за сховану під снігом гілку і покотився вперед, прикриваючи руками обличчя. Замерзла земля і стовбури хвойних дерев не врятували його від забиття. Семен намагався не кричати, але кожен дотик до поверхні. Відчувався наче протистояння на ринзі із боксером важковаговиком. Він котився більше 20 метрів донизу, доки його не зупинив широкий стовбур туї. Дерево врятувало поліцейського від смерті, оскільки далі схил переходив у прірву, котра піднімалася над гірською рікою. Семен спробував підвестися на ноги. Але у нього нічого не вийшло. Раптом щось потягнуло кігтями по корі сусіднього дерева, викликавши цим звуком неприємні відчуття. Вслід за дряпанням прозвучало моторошне гарчання собаки, яке він ні з чим не міг сплутати. Семен відчув різкий приплив адреналіну. Він мав на поясі пістолет, однак страх заблокував раціональні думки. Детектив кинувся тікати над прірвою, побоюючись зробити невірний крок і зірватися на гостре каміння внизу. Собака ж ступав повільно, маючи сильніші інстинкти самозбереження. Соболь тремтів, немов маленька дитина, але жодного разу не поглянув вниз на річку. Він із дитинства настільки боявся зустрічатися з великою собакою поглядом. Що навіть у дорослому віці не міг позбутися цього страху. Детектив невпевнено оминув три нахилені до прірва дерева, ледь тримаючись на слизькій поверхні. Допомогла врятуватися лишень хороша реакція. Собака на хвості не переставав дряпати сніг масивними лапами. Раз по раз його вдихи супроводжувалися болісним гарчанням. Наче моторошному церберу хтось перерізав горло і відправив ганятися за слідчим соболем. Семен хапався руками за стовбури, доки не помітив найстрашнішого. Він таки зумів дістатися до кінця урвища, де була можливість безпечніше спуститися донизу, однак там на нього очікував черговий сюрприз. За два метри від детектива стояли, видихаючи, пару і ще двоє чорних монстрів. Собаки здавалися розлюченими і не переставали клацати моторошними іклами. Помітивши здобич, вони синхронно видали таке гарчання, що аж слина з кров'ю долетіла до його обличчя. Семен закляк, нездатний зрушити з місця. Залишався тільки один шлях донизу, але він нагадував відвертий суїцид. Семен на секунду задумався, щоб спланувати відступ, але собаки не збиралися чекати. Впевненим стрибком на жертву вони змусили її ризикнути. Семен звалився разом із серберами з урвища і полетів просто на каміння. Гострий біль у спині дав зрозуміти, що політ закінчився невдало. Молодший Соболь лежав захлинаючись кров'ю. Холодна гірська вода приводила його до тями, але страху не могла забрати. Він ледве підніс голову на кілька сантиметрів вгору, бажаючи поглянути на собак. Десь у глибині свідомості пульсувало бажання побачити. Камінням трупи звірів, однак довго це бажання детектива не катувало. Собаки самі піднялися і попрямували до його тіла, аби спробувати на смак. Семен лежав і намагався покликати на допомогу. Троє собак рушили до здобичі, посилюючи гарчання. Вони відчували швидке наближення бажаного банкету, ще ніколи мертві тварини так вміло не заганяли у пастку кроманьйонця. Семен кричав, розмахував руками, навіть дозволив собі пролити перед смертю сльози. Але долю таким не здивуєш. Двоє псів зупинилися у районі живота. А третій вибрав пульсуючі артерії на шиї. Відчувши, як гострі ікла стислися, вириваючи шматок плоті, Семен закричав так сильно, що змусив водія різко зупинитися і бігти до задніх дверей машини. Медик з острахом подумав, що покусана жінка воскресла. Що сталося? Закричав водій до поліцейського. Соболь витріщився на нього, не знаючи, як підібрати потрібні слова. Хе. -хе ви що? Заснули поруч із покійницею? посміхнувся медик. Огляд тіла. Семен сидів у прохолодному коридорі, шукаючи спосіб втекти звідти. Йому потрібно було відвідати ростин жертви карпатського людоїда, але навіть згадки про сліди від окусів змушували бігти у туалет і згинатися над унітазом, аби не вирвати привселюдно слабенький ранковий сніданок. Ви, детектив Соболь? Запитав одягнений у захисний костюм експерт. Семен не бажав осоромитися перед присутніми колегами і тому просто кивнув у відповідь. Він мусив дивитися на ростин, хоча й не був до кінця впевненим, що зможе витримати побачене на столі. Одягніться у костюм і йдіть за мною. покликав експерт. Детектив узяв у шафі спецодяг і почав натягувати на себе, протерши до того руки спиртовим розчином. За хвилину на обличчі стислася маска і тактичні окуляри. Він відчинив двері, аби якомога швидше пройти кляту процедуру. Батько навмисне звалив на нього найбрудніші завдання. Почнемо оглядати нашу покійницю, сказав асистенту експерт. Він обійшов на очах у Семена стіл та ретельно оглянув тіло на наявність фізичних травм, окрім укусів та ножового поранення. Тоді руки у гумових рукавичках лягли на шию жертви, намагаючись намацати сліди там. Однак нічого на шиї. Які на голові йому не вдалося помітити. Перший асистент паралельно записував, другий знімав на камеру весь процес для долучення до матеріалів справи. Соболь тримався над покійницею, відчуваючи кожен помічений укус на своєму тілі, він не міг не згадувати надміру реалістичний кошмар. Що наслився у кареті швидкої допомоги. Семен не вірив у всякі ворожіння та містику, але щось у сні було настільки правдивим та моторошним, що застигала кров. Смерть наступила внаслідок удару ножем, констатував експерт, проводячи під раною вказівним пальцем із надмірною ретельністю. Так, швидко визначили. Перебив Соболь. Поки це перша версія, не обертаючись, відповів експерт. Він дістав зі столу потрібні інструменти і почав робити надріз. Коли завершив, попросив асистента подати пилку для ребер і змінив етап роботи. Семен ледве витримав, поки грубі руки ламали слабкі жіночі ребра, аж тут. Експерт взявся виймати та показувати поранене серце. Це перше підтвердження нашої версії, і він показав на дірку в серці. Соболь кивнув, ледь стримуючи блювоту. Він забув запитати, наскільки існує ймовірність, що удар завдавався до укусів, а не після них. Неуважність детектива за кілька хвилин. Виправив сам експерт. Бачите сліди від укусів на шиї і засохлі плями крові? Соболь кивнув, демонстративно зігнувшись, глянути на укуси ближче. Її кусали собаки. Це сліди не від людської щелепи, гострі ікла. На цьому соболь не витримав і рвонув до вбиральні. Він блював більше десяти хвилин, не здатний стримати викручування шлунку. Все різко склалося в одну купу дитячі страхи і його нічний кошмар. Вибачте. перепросив Соболь після повернення з туалету. Експерт обернувся до нього, припинивши ритися у нутрощах, поки детектив воював проти свого шлунку. Медики розпатрали шлунок жертви. Щось у ньому сильно зацікавило старого допитливого спеціаліста. Що там не так? запитав Соболь. Якась дивна речовина у неї в крові, відповів експерт, тицнувши рукою. Вона потрапила у шлунок з великою дозою алкоголю і розійшлася по тілу. Нічого не розумію. Соболь дивився на стіл. Експерт махнув рукою і попросив асистента вимкнути камеру. Йому не хотілося говорити на відео погані речі про сина Павла Соболя. Я дивуюся, як батько довірив вам цю справу, висварився він. Ви не знайдете навіть. Собак, яких вбивця пустив до ями доїдати покійницю. Вибачте ще раз, я не стримався, Соболь тремтів. Такого більше не станеться. Експерт поглянув на його виснажений вигляд і припинив сваритися. Передайте батьку, що вбивця збочений гуманіст. І як це розуміти? Соболь опустив окуляри і витріщив на нього очі, очікуючи відповіді. Спочатку він напоїв бідолашну конячою дозою алкоголю, пояснив доступною мовою експерт. Тоді підсипав їй токсин, який ми спробуємо встановити. А наприкінці роздягнув і вбив одним ударом ножа в серце. І символи намалював для плати харону. Перебив Семен, щодо символів ми не впевнені, коли він їх намалював. Однак причину смерті вам досконало розписали ножовий удар у серце. Якщо там бродять по сусідству голодні вовки чи собаки, то можете на них списати посмертні укуси. Сімейні таємниці. Семен прямував виконувати завдання, паралельно розмовляючи із батьком через девайс. Він поділився результатами Ростину, а батько у відповідь розповів про дівчину, що приятелювала із жертвою і могла знати про неї багато цікавого. Старший Соболь не гаяв часу, вертаючись із міста, аби поговорити із свідком. На сина він звалив візит до відділку. Та роботу із електронною базою. Втомлений Семен встиг зазирнути до батькового кабінету і випити кави. Йому ще ніколи не доводилося працювати у такому шаленому темпі. Хотілося якось викричатися на старого за це, однак батько не вибирав, якими темпами потрібно проводити розслідування дешеві сайти. Уже роздували їхню справу до рівня Джека Різника, і тому керівництво не припиняло втручатися. Привіт! Постукав у двері колишній батьків напарник. Ярослав Козак колись був одним із найкращих слідчих, але роки взяли своє і йому запропонували піти на пенсію. У 70 років настає той час. Коли варто передати право бігати за маніяками молодшим колегам. Однак Ярослав не погодився гнити у порожній квартирі і виторгував у начальника на кілька років посаду при архіві. З поширенням електронних баз комп'ютери планували вкрасти роботу у старого, але він вперто впирався. Привіт, дядьку! Посміхнувся Семен. Павло взяв тебе на серйозну справу. Семен кивнув. Вбивця понівечив жінку у горах. Нам довірили його упіймати. «Ви це зробите. Ярослав сів поруч. Батько просив дещо пошукати, аби тобі час зекономити. Тому тримай роздруковану справу вашої покійниці. З усіма деталями про неї. Де ти так багато знайшов? здивувався Семен. Ха. Вона виявилася ще тією діячкою. Прочитаєш і сам все зрозумієш. Семен трохи полистав аркуші, а тоді поставив теку на столі поруч із чашкою кави. Втомився? запитав Ярослав. Всю ніч. Був на огляді місця вбивства, а зранку дивився за Ростином. Батько не припиняє роздавати завдання. Після цих переїздів мені здається, наче він мене недооцінює і не довіряє. Не говори так про батька, перебив Ярослав. Жоден чоловік не зміг би витримати того, що пережив Павло, коли ти був маленьким. Якщо він щось тобі довірив. Значить, це найголовніша частина розслідування. І що ж він такого пережив? зацікавився Семен. Ярослав не хотів втручатися в їхні сімейні справи, але необережно встиг сказати зайвого, тому шляху для відступу більше не лишалося. Він тобі не розповідав про хворобу? Ну, якось говорив. Що я сильно хворів, коли був маленьким. Ярослав посміхнувся, скрививши засохлі губи. Ти ледве не помер, сказав він, змусивши Семена відставити чашку. Про що ти, дядьку? Матір покинула тебе з батьком у шість років. Вона чудово знала прогнози лікарів. І тому не хотіла спостерігати, як хвороба. Про яку хворобу ти говориш? здивовано дивився на старого Семен. Ярослав поклав руки на стіл, а потім прибрав. Він явно не знав, яким чином сказати. У тебе діагностували рак. Нічого собі. А чому я цього не пам'ятаю? Ярослав потяг до себе вільну чашку і налив у неї кави з кавника. Ми тоді обидва працювали у Чернівцях. Поки ти хворів, мене перевели сюди. Я не знаю, чим все закінчилося, але твій старий знайшов хороших лікарів вони тебе вилікували. Йому довелося продати ваш будинок у місті і переїхати сюди, вслід за мною, у гори. Однак він радів, диву, і з дитинства любив тебе більше за все на світі. Тому довіряй, старому, ти його життя. Все дитинство я бачив його тільки на роботі, висповідався Семен. Він ніколи при мені навіть словом коротким не обмовився про хворобу і вимушений переїзд. І я його розумію. Продовжив Ярослав, не хочеться розповідати дітям, як вони помирали у тебе на руках. Павло ледве витримував візити у лікарню. Я бачив його пригніченим і виснаженим. Ми з хлопцями боялися, що він не витримає твоєї смерті і піде слідом. Семен опустив голову, відчувши сором перед Ярославом. Однак старий поліцейський не планував надовго затягувати розповідь. Він допив гарячу каву за кілька ковтків і залишив кабінет, двічі вказавши пальцем на справу. Звуки. Втомившись від нічних пригод, Семен вирішив читати справу вдома і поїхав до квартири, яку Отримав в подарунок від батька. Спершу він сходив у душ, а тоді поснідав купленими стравами із фастфуду і відкрив теку. На перший погляд, там не було нічого, що могло би здивувати слідчого. Однак на третьому абзаці першого аркуша пішла мова про досить цікаві події із життя понівеченої жінки. Анастасія Кожедубова народилася у Коломиї, у 17 років поїхала підкорювати Київ. Там вона здобула вищу освіту, завершивши навчання з відзнакою. Кмітливу випускницю встиг помітити один впливовий бізнесмен із Івано-Франківської області, який запросив її стати помічницею. У нудному житті дівчини з того моменту почався. Докорінний перелом. Вона стала коханкою покровителя, про що часто писали районні журналісти. Але у 2017 році стосунки між молодою звабницею та амбітним політиком зайшли в глухий кут. За кермом позашляховика свого благодійника Настя примудрилася вилетіти на пішохідний перехід. У стані сильного алкогольного сп'яніння і збила 14-річного хлопця на велосипеді. Бізнесмену, який планував стати політиком, така коханка стала баластом. Прокурор спершу мав намір просити для вбивці позбавлення волі на 8 років, однак потім покази нових свідків виявили, що покійний їхав пішохідним переходом, порушуючи правила. Анастасію відпустили на волю, засудивши до умовного терміну, а також до позбавлення прав водіння транспортним засобом. І вона продовжила розкошувати, знайшовши собі нового друга. Семен переглядав роздруковані фото з місця аварії, втративши будь-яке співчуття до вбитої. Сцена на дорозі викликала у нього суперечливі емоції. За цей вчинок убивця покарав її не менш жахливим способом. Дочитавши справу, Семен вийняв робочий блокнот і записав особиста помста у тому місці, де нотував думки стосовно розслідування. Він спробував поділитися інформацією з батьком, але телефон Павла не відповідав. Кава не допомагала позбутися тривожних думок. Семен звалився на ліжко і всунув обличчя в подушку. Йому хотілося виспатися, але спогади про покійницю та кошмар не виходили з голови. Хтось спершу вмовив її напитися, підлив під час частування токсин і відвів у ліс. Занадто багато ризику. Убивця був впевненим у своїй безкарності. Семен піднявся, знову розгорнув робочий блокнот і написав Він був з нею добре знайомий вона йому довіряла. Після цього запису Семен знудився, кілька хвилин розглядаючи чистий аркуш. Він не мав здогадок стосовно подальших кроків. А батько і далі не відповідав на дзвінки. Розчарувавшись у можливості вигадати щось самостійно, слідчий вже вкотре впав на ліжко і знову спробував заснути. Втома давалася в знаки. Однак тільки но йому вдалося відчути бажану невагомість і поринути у порожничу, як за вікном почувся моторошний звук. Звук виривався з кошмару, катуючи стихійними нападами паніки. Семену здавалося, що вони могли знайти його у квартирі. Відірвавши примерзле рами вікно, Семен відчув течію холодного повітря і почав приходити до тями. Він не міг повірити, що з ним відбувається щось подібне. Детектив Витріщився, прорізаючи очима жахливу хуртовину, але ніде не побачив собак. Та й фізично неможливо було, аби йому почулося гарчання за вікном квартири на восьмому поверсі. Тварини ж не літають. Семен вийняв пістолет і почав обходити квартиру. Пошуки злої собаки тривали не менше години, закінчившись у коридорі сьомого поверху. Він розлякав своїм виглядом сусідів, але так і не зміг знайти, звідки міг почути моторошне гарчання. Ніхто із сусідів не тримав собаки. Аби не здатися божевільним, йому довелося повернутися назад до квартири. Вибачившись перед людьми за вчинений переполох, натяки на мотив, телефон батька не відповідав до самого вечора. Тому Семен вирішив попрацювати із наявною інформацією, не очікуючи детальних вказівок. Йому був відомий список контактів покійної Анастасії Кожедубової зі справи біля кожного імені зазначався номер мобільного. Вона сама проходила не так давно підозрюваною, тож дані були дійсними. У всякому разі, робота не давала детективу поринути у тривожні роздуми про походження кошмарів з собаками. Зателефонувавши до перших шести осіб з оточення Кожедубової, Семен не почув нічого конкретного. Батьки з нею спілкувалися тільки по святах, а з тогочасних колег ніхто не підтримував її після сварки з начальником. З усіх зазначених у справі контактів погодилася відгукнутися тільки подруга. Вона не могла зустрітися особисто. Оскільки перебувала у Києві, тому Соболь запропонував провести розмову у відеорежимі. Дівчина погодилася. Я записуватиму, якщо ви не проти, промовив Семен. Ні, не проти, відповіла дівчина. Назвіть своє ім'я та прізвище. Романюк Михайлина, ви давно дружили спокійною. Ми з нею знайомі з дитинства, разом навчалися в школі, а потім Настя переїхала до столиці, але вона повернулася додому, тому ми часто бачилися. Я запитаю багато різного про її особисте життя, та ви не ображайтеся це потрібно для справи. Подружка покійної, витримала паузу, подумавши над сенсом почутого. Якщо ви маєте на увазі вбитого хлопчика, то я би воліла про таке не розповідати. Але його смерть може мати безпосереднє відношення до вбивства. Дівчина змінилася на обличчі, але не припинила розмову. Настя того вечора, спробувала сказати вона, я знаю деталі вбивства, перебив Семен. Мене цікавить слідство. Я не детектив і не адвокат. Але ви знаєте, яким чином Настю виправдали? Семен паралельно опустив очі до справи, звіряючись зі свідченнями. Ну, хлопець їхав на велосипеді, а не переводив його. Суддя вовк вказав на це і виправдав Настю. Вона не очікувала появи на тому перехресті після суду. Нічого дивного не сталося, не дав договорити Соболь. Ну, Настя довго відмовлялася виходити в люди. Її вигнали з роботи, а той старий козел, який з нею зустрічався, відхрестився від неї. Їй було соромно. Ніхто із рідних хлопчика. Не погрожував їй розправою, Михайлина задумалася, не знаючи, як відповісти на це запитання. Вона сама їздила вибачатися до бабусі й дідуся. Вони були єдиними із рідні вбитого, пропонувала їм допомогу, але старі не погодилися. Останнім часом з вашою подругою нічого дивного не відбувалося. Маєте на увазі погрози чи щось таке? перепитала Михайлина. Так. Нічого подібного я не можу згадати. Вона знайшла нову роботу, знову нормально зажила і чудово почувалася, не знаю, як таке могло статися? Семен переглянув список занотованих запитань і поставив ще одне. На курорт її хтось запросив чи вона сама поїхала? Настя кожного року там відпочивала, знала багатьох у готелі, тому раз на зиму їздила покататися на лижах. Карантин змушував її божеволіти. Інколи вона почувалася надто самотньою. Семен задумався, поглянувши на годинник. Час летів. Непомітно. А де вона жила останнім часом? запитав він. У місті. А не знаєте адресу? Вулиця Січових Стрільців, будинок 47, квартира 46. Дякую. Якщо буде потрібно, я з вами ще зв'яжуся телефонічно. Так. Добре. Відповіла Михайлина і вимкнула виклик. Рухомі картинки. Змінивши дві маршрутки і ще до настання сутінків, детектив дістався до квартири, в якій провела останні роки життя Анастасія Кожедубова. З першого погляду. Будинок нагадував розбиту Хрущовку, тому стереотип про блудницю на службі гаманців почав розвіюватися. Вона жила у звичайній квартирі, аби не привертати до себе уваги. Зате любила подорожувати. Біля під'їзду Семен зустрівся з двома мешканцями і за кілька хвилин розпитав у них про сусідку та її відвідувачів. Жінки не могли з першого разу описати спосіб життя Насті, оскільки вона з ними мало ставала на розмову, але поділилися спогадами про останній день, коли бачили вбиту. Від жінок детектив довідався про те, що на курорт Настю відвозив якийсь чоловік віком від 40 до 60 років. Машину сусідки не запам'ятали. Але нахабну посмішку і сивину на скронях розгледіли. Семен не записував розмови, усно вислухавши про всі деталі з життя вбитої. Від сусідів він дізнався, що покійна жила сама і рідко приводила до себе відвідувачів. Окрім чоловіка з сивими скронями, балакучі жінки рідко бачили інших людей з оточення дівчини. Вона нагадувала. Відлюдницю. Останнім часом Анастасія не поводилася занадто дивно. запитав Семен. «Хм, як завжди, бігала і не віталася, відповіла балакуча сусідка. Після спілкування з жінками Соболь піднявся на четвертий поверх, де й знаходилася квартира вбитої. Він сподівався ще більше дізнатися про її життя. Коридор на поверсі не освітлювався, немов хтось навмисне порозбивав лампочки. Семен трохи покрутився, чекаючи на когось із жителів, однак ніхто так і не з'явився. Він довго дивився на двері, бажаючи проникнути у квартиру. Посидівши на дивані двадцять хвилин, чоловік вирішив повертатися додому. Однак, оминаючи квартиру покійної, він відчув на собі протяг з боку дверей. Штовхнувши двері, Семен помітив, що вони прочинені. Або покійна забула їх замкнути, або вбивця прийшов поритися у речах. Спало на думку очевидне припущення. Семен вийняв пістолет і прочинив двері ногою. Зсередини відразу вирвався іще потужніший протяг. У квартирі були відчинені не тільки двері, але й вікна. На кухні все застигло з часу останнього сніданку власниці. Семен не став зупинятися над розгляданням побуту і одразу вирушив до спальні. Там його увагу прикував до себе. Письмовий стіл із розгорнутим блокнотом. На першій сторінці Настя намалювала чорного собаку, що розкрив рота з іклами і гарчав. Цього не може бути. Семен взяв до рук блокнота і почав його роздивлятися. Він перегорнув перший аркуш, не перестаючи дивуватися. На кожній сторінці вбита малювала того ж самого собаку, який змінювався лише незначними деталями. Одразу ж зародилося запитання навіщо за кілька днів до смерті дівчина витратила кілька годин життя на малюнки монстрів і дивні знаки, котрими оточила кожну сцену гарчання та неприборканої люті. Під час перегляду раптом задзвонив телефон, злякавши детектива. Після останніх подій, будь-який різкий звук нагадував йому собачий гавкіт. Семен впустив блокнот, підняв пістолет і прицілився в бік дверей. За кілька секунд він заспокоївся і потягнувся рукою до мобільного. Дзвонив батько. Я цілий день намагався тобі додзвонитися. Синку, куди ти зник? Перевіряю квартиру жертви. Перед тим спілкувався з її подружкою. За свідченням сусідів на курорт Анастасію забирав якийсь чоловік. Навіщо ти поїхав на квартиру? перебив раптом батько. Тут відчинено, виправдався Семен. Убивця міг повернутися, він не повертався на квартиру, вдруге не дав договорити Павло. Зараз за тобою приїде Саша Рільчук. Негайно сідай у автівку і рухайся до мене. У нас друге місце вбивства всього за дві доби. Це і справді серійник». Семен слухав батька, але не міг відвести очей від Зошита покійної. З другого погляду кров у венах почала застигати. Тіло тремтіло, а розум не бажав вірити у пережите. Перед детективом лежав той самий блокнот, але на ньому не залишилося намальованих чорних собак. Зникли навіть знаки. Друге... Вбивство. Машина зупинилася перед високим зеленим парканом. Семен вибрався з салону, помітивши поруч багато інших автівок. Одразу ж увагу детектива привернув колючий дріт над муром, який міг бути підключеним до електрики. З подвір'я виводили наляканих жінок. Вони прямували до карети швидкої допомоги та заходили всередину на огляд до лікаря. Семен мовчки дивився за сценою, не розуміючи свідком чого він став. Навколо не переставали творитися дивні речі. Сашко. А на що на місце вбивства викликали стільки медиків? Семен звертався до колеги, із яким приїхав. Але той не чув його через шум. Навіщо так багато транспорту і хто ці жінки? голосніше повторив Семен. Батько тобі що не встиг розповісти? здивувався колега. Тільки порадив терміново їхати з тобою на місце вбивства». Правильно, що порадив, посміхнувся Саша. Завтра ви будете у всіх місцевих газетах. Справа тягне до рівня цілої країни. Людоїд замордував місцевого, який насильно утримував у себе викрадених жінок і готував їх до продажу за кордон. В якому сенсі? не зрозумів Семен. Убивця вирішив покарати торгівця рабами. Вбитого давно вже пасли із наших відомств, але не могли нічим довести його участь у викраденнях. А людоїд. Не став доводити. Він пройшов сьогодні вранці до торгівця, зарізав і нацькував на нього собак. Потім відчинив клітки з жінками і пішов до машини. Нічого собі, я так само кажу, почувся з за спини голос Павла. Семен здригнувся від несподіваного голосу батька. Не підкрадайся, обурився він. І так запасу нервів уже немає. Павло помітив в тому сина, але не став запитувати привселюдно. Семен виглядав так, наче у нього піднялася температура і почався гриб. Ходімо, подивишся, які сюрпризи нам приготував вбивця. Павло пішов вперед, вказуючи сину рукою на хвіртку. Він зарізав у будинку? запитав Семен дорогою. Витягнув жертву на двір, роздягнув, розмалював, а тоді перерізав горло і нацькував собак. Тільки не все збігається із показами свідків. Що не збігається? Семен пройшов вслід за батьком, розминувшись із дівчиною, яку саме з будинку виводили до карети швидкої допомоги. Бідолашна була настільки худою, що здавалося, наче її косила якась важка хвороба. Вона глянула на Семена, але не стала говорити. Оця дівчина, яку повели, вказав Павло, першою вибігла і схопилася за телефон, щоб подзвонити у поліцію. Вона єдина насмілилася викликати нас та вийшла на двір поглянути, куди зник господар. Де він їх тримав, що не було чути їх криків? здивувався Семен. Павло звернув за ріг будівлі, вказуючи сину, куди рухатися. Він тримав їх у підвалі, але через вентиляцію там все чути. Однак людоїд вбив жертву без жодного звуку, ще до світанку. Як це без звуків? не повірив Семен. А собаки? Вони ж не німі. Дивина не в цьому, синку. А в чому? Можеш сам подивитися, показав пальцем Павло. На засніженому дворі лежав роздягнений мрець з розмальованим символами тілом. Довкола голови червоніла кривава пляма. Чоловікові одним доторком ножа перерізали сонну артерію і покинули стікати кров'ю. При цьому він навіть не намагався врятуватися. Тіло лежало так, як убивця його покинув в момент нападу. Груди та руки вкривали містичні знаки. Вони обидва дивилися на моторошні сліди після харчування собак людожера. На тілі було так само багато укусів, як і на попередній жертві. Тварини вигризли у торгівця рабинями цілі шматки плоті, поки він застигав посеред хуртовини. Найжахливіші відбитки розташовувалися навпроти серця. Цього разу пси розірвали грудну клітку, пошматувавши частину легень. Тату, я знову чогось не розумію, сказав Семен. Ти... Про положення тіла та знаки? Ні. зігнувся на коліна Семен, аби придивитися ближче. На снігу не лишилося жодного сліду від собачих лап. Як тварини порвали його не наслідивши. Заслужив на візит собак. Після детального огляду разом з експертами старший Соболь відправив сина поспілкуватися з жінками, яких сам не встиг опитати. Він бачив, наскільки важко почувається Семен біля покійника, і жалкував, що довелося залучити його до цього розслідування. Однак наказ про призначення новачка на справу ішов від самого полковника Кривоноса, а тому. Не підлягав обговоренню. Семен застав з шести жінок тільки ту, з котрою перетинався на подвір'ї, решту вже забрали до лікарні. Бідолашні пережили стільки у полоні вбитого господаря, що медики навіть слухати боялися. Кожна із звільнених отримала важку психологічну травму. Це було помітно з їхніх жестів та мови. Коли детектив зайшов у карету, дівчина здригнулася. Вибачте, що налякав, спробував виправдатися Семен. Дівчина стримано кивнула головою, побоюючись сказати щось зайве. Я слідчий, представився він. Розслідуватиму вбивство. Передайте вбивці мою подяку. раптом вимовила дівчина. Ввівши цими словами у ступор і медика, який сидів поруч, і самого Семена. Йому хотілося перейти до прямих запитань, але стан свідка цього не дозволяв. Мене звуть Семен Соболь. Чи можу я записати ваше ім'я? Дівчина кивнула, витримала паузу, а тоді сказала: Мене звуть Леся. Скільки вам років? Шістнадцять. відповіла дівчина, опустивши очі на підлогу. Семен відчував, що торкається болючої теми, але все ж продовжив. Як ви потрапили до цього будинку? Мене викрали із Чернівецької області і привезли сюди силою. Батько розповідав при огляді про подібне. Тому Семен не сумнівався. Де вас утримував вбитий? Він тримав нас усіх у підвалі. Там нам поставив дерев'яні ліжка і опускав у корзині помиї. Випускав лишень по одній, аби перевірити самому або зі своїми гостями. В якому сенсі перевірити? поглянув на тремтячі руки Семен. Обличчя дівчини вкрилося червоною барвою, оскільки запитання дійшли до межі. Чи годимося ми на продаж за кордон? Леся розплакалася. Він сам кожного вечора брав до себе на гору когось одного або приводив друзів. Вони пили і групою робили це із вибраною дівчиною досить, досить. Семен перервав розповідь, відчуваючи біль потерпілої. Вона плакала, згадуючи той момент, коли настала її черга підніматися на перевірку. Ви бачили обличчя відвідувачів? продовжив після паузи Семен. Ні, тремтіла дівчина. Вони надягали мішок на голову кожен раз. Крім тих випадків, коли хотіли займатися цим, ви зрозуміли? Бідолашна бажала померти, аби більше не згадувати наругу над своїм тілом. Коли хотіли так, тоді затягували тугу пов'язку на очі. Семен не бажав далі катувати її. Він відчував потребу завершити розмову. Ви чули, хто відчинив підвал. Він відсунув засув і залишив двері відчиненими. Ми злякалися, думали, що настала чиясь пора їхати у бордель. Упир говорив, що тестує нас, бо араби не стануть купувати у нього неякісний товар. Якщо ми не зможемо доставляти задоволення, тоді не зможемо вижити. Там таких просто вбивають і Прикопують. Раптом двері відчинилися. До них зазирнув сержант Рільчук. Сьома тебе там старий зве, перебив він. Знайшли ще щось. Викопані секрети. Семен побіг за сполоханим сержантом на подвір'я. Тіло жертви саме взялися виносити до карети швидкої, яка мала вести його для розтину. Цього вимагав начальник відділку, оскільки зверху почали на нього тиснути. Такого в області ще не траплялося, аби за одну добу хтось скоїв два звірячі вбивства. Преса тиснула на чиновників та поліцейських, вимагаючи покрокового звіту по ходу розслідування. Сержант не зупинився на подвір'ї, обережно оминувши місце вбивства. Семену довелося прямувати слідом. Батько і зрештою знаходилося десь за городом. Щось там знайшли таке, що покинули покійника? запитав Семен. Службова собака риє на місці замерзлої ями, відповів Саша. Від згадки про собаку. У Соболя звело шлунок. Він відразу ж згадав кошмар і укуси на тілах покійників. Дитячий страх не давав йому спокою навіть у дорослому тілі. Вони підійшли до спуску, за яким закінчувався занедбаний город. Наприкінці ділянки господар розмістив вигрібну яму, не бажаючи влітку мати неприємні запахи біля будинку. Семен дістався з сержантом до компанії слідчих і почав розглядати, чим займаються колеги. Не хотілося підходити іще ближче через розлючених псів. Одну вівчарку тримали на повідку, але друга стояла поруч і гарчала, не маючи навіть ошийника. Вона сильно непокоїла Соболя. Експерти стояли біля ями. Очікуючи, поки принесуть із сараю сокири та кілька лопат. Земля під снігом примерзла, тому вкопатися було вкрай важко. Доки офіцери з криміналістами продовбали верхній шар, пройшло майже півгодини. Робота кипіла під акомпанемент собачого гавкоту. Семен Дивився на відв'язаного собаку, переживаючи раз по раз напади паніки, йому хотілося накричати на поліцейського із псом аби валив подалі, але відчуття гордості не дозволяло ганьбитися при колегах. Ще не вистачало, аби інші почали говорити, ніби він боїться собак. Вкопавшись на півтора метра. Експерти з огидою взялися відкидати вбік огризки харчів та шматки якогось одягу. Вони махали лопатами, провокуючи собак на посилення гавкоту. Обидва пси рвалися до ями. Тільки одного стримував повідок, а інший ніяк не наважувався стрибнути донизу. Стоп! крикнув Павло. І зістрибнув до ями. Експерти припинили копати, але не вибралися нагору без наказу. Пес без нашийника водночас обійшов всіх і став біля ніг Семена, змушуючи того застигнути на місці. Детектив боявся ворухнутися, аби не спровокувати пса. Що там такого? зміг запитати він. Мені щось привиділося. Хочу переконатися. Павло взяв у одного з експертів лопату і обережно прочистив болото. Він ще зверху помітив моторошну знахідку. Коли детектив завершив кидати землю з водою, решта не змогли навіть слова промовити. Внизу стирчали зв'язані металевим дротом. Жіночі руки. Собаки рвалися до тіла, відчуваючи трупні запахи. Знайшли ще одну вбиту жінку, повідомив нарешті Павло. Несіть сюди інструменти. Експерти почали вилазити, аби спершу сфотографувати загальний вигляд а вже тоді приступити до подальших розкопок. Семен наблизився до ями. Відчуваючи, що собака залишився стояти за спиною і дивиться на нього, принесіть потужніші ліхтарі і заберіть собак, бо заважають працювати своїм чортовим гавкотом, сказав з досади молодий Соболь. Ніяк не можуть заспокоїтися. Сержант, експерти і батьки у ямі витріщили на нього очі. Втомлений слідством детектив прикував до себе увагу незрозумілою фразою. Яких собак? запитав один із експертів. Тут же тільки один пес. Семен розвернувся назад, спробувавши довести свою правоту, однак на тому місці, де стояла друга вівчарка, нікого не було. Молодий детектив витер піт із чола і знову глянув на колег. Вони не зводили з нього очей. Синку, з тобою все гаразд? запитав Павло. Семен збрехав. Мені здалося, ніби біля будинку якісь собаки гавкали. Цикл із трьох. Жертв, вбитий злочинець недарма лякав заручниць, що за непослух кине їх у вигрібну яму. Погрози виявилися реальними. Двох дівчат, яких після тортур у будинку відмовилося купувати постачальники рабинь, викрадач убив і кинув до вигрібної ями на кінці свого городу. Коли експерти. Завершили копати, обидва понівечені тіла вийняли і понесли до карети швидкої допомоги, аби відвести до моргу. На відміну від убитого нелюда, вони потребували процедури упізнання. Павло з сином пили каву на кухні, обговорюючи з іншими колегами хід слідства. Кожен висловлював свою пропозицію, кожен, окрім головного детектива. У Семена складалося враження, ніби батько намагається щось від них приховати. Розмову перервав несподіваний візит начальника відділу кримінальних розслідувань полковника Кривоноса. Він зумів прорватися крізь люту хуртовину. Аби від імені підлеглих відзвітувати перед столичною пресою. Новини про звірячі вбивства встигли долетіти до телеканалів у Києві. При його появі частина поліцейських встигла піднятися з крісел. Сидіть, не піднімайтесь, зупинив їх полковник. День сьогодні важкий, тому я все розумію, продовжив він, шукаючи й собі місце. Ви мені також хлюпніть, будь ласка, гаряченько, бо ледь дістався до вас. Семен налив полковнику домашньої кави із термосу. Кривоніс подякував і сів за стіл перед Павлом, аби приєднатися до наради. Павле, ти оце скажи мені тільки одне. звернувся полковник. Звідки журналісти? Дізналися про схожий почерк двох вбивств. Павло зосереджено оглянув колег, подивився і на втомленого сина. Він не був впевнений у версії, тому не поспішав оголошувати її привселюдно. Більша частина команди прийшла після люстрації і не знала всієї картини, але полковник Кривоніс. Рахувався одним із старожилів, тож володів інформацією повною мірою. Ніхто з присутніх не смів перебивати розмову командирів. Я не поспішав говорити, побоюючись виходу версії на широкий загал. Якщо мої підозри не підтвердяться, тоді керівництво рватиме весь відділок. Про що ти говориш, тату? Запитав стривожений Семен. Полковник суворо глянув на нього. Ти ще у школу ходив, тому не пам'ятаєш цього, пояснив Павло. Та й більшість присутніх тоді у відділку не працювали, як і експерти з групи. Раніше траплялося щось подібне? знову насмілився перебити Семен. Десять років тому. Відповів Кривоніс. Вбивця замордував трьох. Ми шукали його всією областю, але не змогли виявити за жодною із версій. Нам навіть не дозволили звести всі вбивства в одну справу, додав Павло. Якщо чесно, я й досі не вірю, що минулого разу могла бути серія. Нові випадки. Для тебе не стали підтвердженням? запитав Кривоніс. Семен слухав діалог батька з полковником, намагаючись вловити суть. Голова нагадувала набиту ватними шматками подушку, у вухах стояв якийсь дзвін і постійно долинав моторошний шум. Він боявся зосередитися на шумові. Аби не почути за вікном чергові порції собачого гарчання. Спільні риси між тими справами і теперішніми можна знайти, твердив Павло, але й за багато розбіжностей. Ми тільки звернемо на себе увагу і вкриємо весь відділок ганьбою. Самі вигадали вбивцю і самі ж не знайшли. Ти не правий. Обурився Кривоніс. Десять років тому ми знайшли на старій пилорамі оголене тіло Олександра Швеця. Він був весь укритий малюнками і укусами, жодного підозрюваного, окрім власного собаки, який догризав його. Семена аж струсило від однієї думки про доїдання господаря домашнім улюбленцем. Потім Біля будинку вбивають депутата Антона Мільмана. Вийшов на подвір'я, розмалювався і забив собі ножа в серце, зіронізував Кривоніс. Тільки всі входи на ділянку були замкнені, тому там не могли звідкись взятися звірі. Однак тіло теж було понівечене іклами. А потім убили дівчину? запитав у полковника Семен. Дівчину ми знайшли аж весною, коли сніг розтопився. Не знаю, якою вона була на черзі. Павло підвівся і поглянув у вікно, наче мав там когось побачити. Якщо ти правий, тоді нам потрібно шукати третього, сказав він. Третього? запитав Кривоніс. Семен слухав завивання хуртовини, яке нагадувало вовків. Чоловіка із кримінальним минулим, додав молодший Соболь вслід за батьком. Якщо він має схему, тоді у наступні 24 години ми ще раз виїдемо на місце злочину і констатуватимемо черговий випадок. А чому чоловіка із кримінальним минулим? Запитав Кривоніс. Семен відповів, копіюючи поведінку батька. Про ці справи я не чув, оскільки тоді захворів на запалення легень і лежав у клініці з апаратом штучної вентиляції. Але якось я читав про Антона Мільмана, місцевий кримінальний авторитет, який прославився звірствами під час розбірок банд. Він... Привселюдно забив людину до смерті голими руками. І що ж нам робити, молодий чоловіче? зацікавився полковник. Якщо ваша версія правильна, тоді шукати вбивцю серед жителів нашого району. Людоїд, напевне, вже давно його вивчав і готовий атакувати. З усіх деталей помітно, що він. Ретельно підходить до справи і планує все. А малий правий. хильнув гарячого полковник. Заходить до них в гості, наче давній друг. Тоді підсипає токсину рідину і розмальовує, а наприкінці й ріже. А собаки, втрутився лейтенант. Зловимо його і запитаємо. Як він водив за собою собак, підсумував Кривоніс. Павло взяв у руки блокнот, записав щось і віддав накази. Ключник і Сидоренко їдуть у відділок, складаєте список кандидатів на роль жертви. Савчук, у морг. супроводити тіла. Він зупинився на кілька секунд. Ми з Семеном повертаємося в місто. Нам потрібно буде іще дещо перевірити неподалік. Що саме? поцікавився Семен. Якщо він полюватиме цієї ночі, тоді знайшов третю жертву неподалік другої. Я би так і зробив, якби спішив вбивати за рекордний час, пояснив Павло. Ми відвідаємо. Місцевих кримінальних знаменитостей. І я їх і без картотеки вивчив, оскільки кожного другого свого часу відправляв у колонію. Семен вслухався у батькові слова, намагаючись не реагувати на гавкіт надвору. Батьківська турбота. Покинувши місце злочину, Соболі сіли в автомобіль. З третьої спроби Павло таки зумів запустити двигун, вмовивши старий акумулятор дати іскру. Доки прогрівався двигун, він вирішив запитати у сина про особисте. Що з тобою коїться? Це неважко помітити, сперся головою на сидіння Семен. Прихворів. Здається, підчепив простуду, коли відвозив покійницю на ростин. Павло не відводив очей, немов знав, що це тільки половина правди. Ти й сам здогадався. Це через собак? запитав батько. Повернулися страхи. Вони мене все життя переслідують і ніколи не відступали. Семен протер лоба рукою. Відчувши зростання температури, жодна застуда в його житті ніколи не проходила легко. Ти згадав той випадок у дитинстві, продовжував Павло. Десять років минуло, а я ніяк не можу відійти від нього. Коли ми спілкувалися про маньяка, чомусь одразу ж пригадалася причина тієї клятої хвороби, яка загнала мене у лікарню. Пам'ятаю, як ти тоді не зміг приїхати. І я дуже злився на тебе, тату. Мені здавалося, що ти навмисне не бажаєш повертатися, аби не доглядати за мною. У 16 років юнаку іще важко зрозуміти, що батько мусить розслідувати справи, від яких залежать життя людей. Семен знову витерся. І глянув на свого старого втомленими очима. Вибач, вибач, що я ніколи не підтримував тебе, сказав він. Мені тоді навіть на думку не спадало, наскільки тобі важко після повного набору садистів повертатися додому і гратися із сином машинками. Семен замовк, побачивши очі батька. Він ніколи не бачив, аби. Старий пускав сльозу. Навіть на похороні дідуся такого не було, але його слова змогли прорватися крізь броню і змусити батька відвести погляд. Знаєш, тату, я не можу згадати, що зі мною тоді відбулося. Я не пам'ятаю, звідки береться цей страх. Ти не пам'ятаєш, як провалився крізь ліду озеро? Ні, із цими спогадами у мене немає жодних прогалин. Як нині перед очима те, що сталося, поки ти шукав вбивцю? я повертався із додаткового заняття повз озеро, прямуючи порожньою набережною додому, і раптом назустріч вилетіла зграя великих чорних собак і накинулася на мене. Довелося тікати єдиним можливим шляхом, а він. Пролягав через озеро, намагаючись зрізати відстань очеретом, я провалився і ледь зумів вибратися, намочивши одяг по груди. Ти добре пам'ятаєш, підтримав Павло. Але цей страх не може вічно переслідувати тебе. Пора поглянути йому в очі і перебороти. Тату. А я не певен, що він бере початок. Із берегів озера. А звідки іще він міг взятися? поцікавився Пабло. Семен вийняв телефон і показав батькові знімок із сімейного альбому. На знімку стояли мати з батьком, які тримали його на руках. Поруч біля них лежала величезна чорна вівчарка. Що це за собака? Запитав Семен. Колись, як ти був маленький, ми з мамою мали улюбленця. Тобі у два роки подобалося гратися із Зевсом. Він захищав тебе від всього. А чому я не пам'ятаю його? Коли ти хворів, мама поїхала, а я майже не мав часу повертатися додому і слідкувати за ним. І Зевс просто. Пішов від нас голодним і не повернувся. Семен згадував і міг поклястися, що нещодавно бачив подібного собаку. Чому ти не розповів мені про рак? змінив він раптом тему. Павло здивувався обізнаності сина, але не став замовчувати правду. Я не хотів, аби ти від того почувався незручно. Лікарі й самі не вірили у успіх операції, але сталося диво, і тобі вдалося побороти хворобу на ранній стадії. Ухлина виявилася незлоякісною. Після втручання не виділила метастази. Я півночі плакав, коли лікар повідомив мені, що ти житимеш. Ти планував мені про це розповісти? Хм, навіть. Історію хвороби зберігав для тебе, посміхнувся Павло. Не всі можуть вибратися з такого стану. Я пишався тобою. Один із найжорстокіших у кримінальному відділі детективів нахилився до сина, обійняв і поцілував. Можливо, інші сини бачили більше турботи від своїх батьків. Але Семену вистачило навіть подібного. Інколи це дуже допомагало знайти у собі потрібні сили. Коли ти матимеш своїх дітей, то зрозумієш мої вчинки, сказав Павло. Він натиснув на щеплення і увімкнув першу передачу, аби вирватися зі снігу та спробувати дістатися найближчого поселення. Там жив один цікавий чоловік, якого нещодавно випустили із тюрми за зразкову поведінку. Шукаючи приманку. Автомобіль Соболів міг легко позмагатися із снігоходом. Двічі вони зупинялися і боролися проти заметів за допомогою лопат. Втрачався час, однак детективи не мали права здаватися і відкласти справу на ранок. Одночасно із ними убивця шукав третю жертву, після якої знову міг залягти на 10 років, тоді його не вдасться знайти, не маючи жодних доказів. Павло не довіряв кермувати сину, спостерігаючи за його станом. Семен буквально горів у машині, підсмажений температурою власного тіла. Однак він тримався і не погоджувався повернутися в місто та набрати лікаря. Йому хотілося спершу впіймати жорстокого душогуба та розгадати секрет собачих укусів, інакше кошмари будуть і надалі катувати його наступні десять років. Чоловік, якого шукав Павло, жив відлюдником за кілька кілометрів від курорту. До його будинку досвідчений детектив знав дорогу не гірше, аніж до власного. Відстань нібито була зовсім незначною. Однак хуртовина міняла умови пересування. Чому ти думаєш, що вбивця візьметься за цього чоловіка? Павло подивився на сина. А тоді відвів очі назад на дорогу. Запитання Семена було влучним і заслуговувало на логічні пояснення. Вісім років тому цей виродок скоїв навмисне вбивство, відповів Павло. Занадто мало для такого вбивці. здивувався Семен. Що сталося? Забив до смерті чоловіка із міста. Адвокат довів, що це сталося випадково. Семен закашлявся, змусивши батька різко зупинити автомобіль. Рушили далі тільки тоді, коли він віддихався. Справа там набагато складніша, продовжив розповідь Павло. Той, кого він забив до смерті, кинувся на нього першим і звинуватив у зґвалтуванні та вбивстві своєї доньки. Дівчинка зникла за тиждень до бійки, саме після того, як викрадач припинив ремонтувати їхній будинок. Її знайшли? перебив батька Семен. Ні, не знайшли, але батько якось таки докопався до правди і вирішив помститися. Тобто, нашого клієнта визнали винним. У перевищенні допустимих мір самооборони. Кашель знову відновився. Павло вдруге зупинятися не став. Йому, вважай, пощастило Замість сісти за викрадення, зґвалтування та вбивство на добрих 25 років, він відбув покарання за неумисне вбивство. Кашель раптом так захопив Семена, що бідолашний ледве не блював. Може, нам повернутися? занепокоївся Павло. Я дотерплю до ранку, а от розслідування не чекатиме, відмовився від пропозиції Семен. Перед ними раптово вистрибнув між соснами дерев'яний будинок велетень, що заховався біля засипаної снігом дороги. Будинок і справді мав вражаючі розміри, як для оселі кримінального злочинця. Однак Павло не дивувався, знаючи правду. Власник розкішного котеджу мав дві пристрасті будувати і ховати вбитих дівчат. Машина детективів зупинилася перед хвірткою. Із вікон не було видно жодного світла, і це не видавалося дивним. О півночі навіть люди з брудними душами могли спати. Павло взяв паузу. А тоді зібрався йти будити господаря. Крім нього, інших підозрюваних немає? запитав Семен. Всього четверо, посміхнувся Павло. Небагатий наш район на лютих душогубів. До цього ми поїхали першим, бо він із них всіх найбридкіший. Тоді пішли, погодився із батьком Семен і схопився за дверцята. Ти не підеш, заперечив Павло. Чому? здивувався Семен. Посидь в машині без світла. Якщо він спробує напасти на мене, тоді я подам тобі сигнал і зайде з чорного ходу. Ми ж йдемо в гості не до кращого заманіяка, на якого полюємо. Йому наш візит може здатися вельми підозрілим. Добре. Зрозумів задум Семен. Невчасні дзвінки. Після того, як Павло зник за хвірткою, навколо автомобіля запанувала мертва тиша. Семен сидів, уважно вдивляючись у бік подвір'я. Він відчував напади тривоги, наче з хвилини на хвилину мусило статися щось лихе. Таке не дивувало під час полювання на серійного вбивцю, але до тривоги дивним чином додавалося якесь підсвідоме відчуття, ніби у спину йому дихали собаки. Семен ледь не вистрелив, коли раптово загудів запасний мобільний батька. Нерви нагадували натягнуту гітарну струну, будучи готовими кожної миті розірватися. На екрані висвітлився номер лейтенанта Савчука, якому доручали супроводити покійників на Ростин і негайно ж доповісти по справі. Слухаю. відповів Семен. Це ти сьома? перепитав Савчук. Момент невдалий. Давай пояснюй швидше. Семен не відводив очей від дому, очікуючи сигналу від батька. Ростин почали. Півгодини тому, доповідав Савчук, але лікар на 80% впевнений, що почерки засоби аналогічні до дівчини з курорту. Це той самий убивця, спершу підлив токсин, а тоді зарізав ножем. Добре, перервав його Семен. Згодом перетелефоную. Чекай, зупинив його Савчук. Твій батько ще просив у відділок поїхати. Але я забув навіщо не хочу здаватися Бовдуром, перепитуючи у нього. Семен теж не пам'ятав, навіщо старий міг відправляти Савчука відразу ж після розтину у відділок, тому спробував здогадатися. Він хотів швидше збити виклик, аби вирушити слідом за батьком. Може, просив тебе пошукати інформацію по покійниках і порівняти з жертвами десятирічної давності? Запропонував він свій варіант. Молодший Соболь вигадав завдання для колеги за долю секунди, навіть не здогадуючись, чим воно обернеться для розслідування. У той момент його не цікавило нічого більше, окрім безпеки батька, який вирушив у лігво вбивці. Семен вийшов з машини, тримаючи пістолет на поготові. Тільки но він підійшов до паркану і причаївся, як новий звук злякав його і ледь не змусив хаотично вистрелити у напрямку будинка. Тепер гудів уже не батьків, а його власний телефон. Спершу Семену здалося логічним скинути виклик і поставити на безгучний, однак побачений номер мотивував не робити цього. Телефонував професор. Який мав пояснити йому значення символів на тілах убитих. Семене, вибачте за такий пізній дзвінок. Я зайнятий, тож говоріть, будь ласка, швидше, підганяв знайомого Семен. Вам потрібно дізнатися про це терміново, Семене. Тоді розповідайте. Мій друг із Києва розшукав для вас один вкрай цікавий тест. Семен нервував. Не бажаючи слухати затяжну лекцію. Дуже мало часу, буркнув він з гарячку. Текст рідкісний і заборонений церквою і ще з часів речі Посполитої. За його використання та поширення у наших воєводствах спалювали суть тексту пов'язана із проведенням окультного ритуалу з символами. Однак проводити щось подібне потрібно було. Тільки при особливих умовах і дотримуючись багатьох правил. Семен раптом забув про батька та засідку, нібито все йшло своїм ходом. Він повернувся до автомобіля та сконцентрувався на голосі професора. Ритуал називається комутаченем Мортіс, продовжував далі професор. Його використовували відьми та алхіміки, які стверджували, що можливо за допомогою нього відвернути смерть від однієї людини і спрямувати її проти іншої, домовитися, так би мовити, про обмін? «І з ким домовитися? не зрозумів Семен. Ви ж мали п'ятірку із Латині, здивувався професор. Як це зі смертю можна домовитися? Вокатум мортем, де один ритуал, там і два ритуали. Я дізнався вам про обидва, вгадавши наступні запитання. Суть полягає у тому, що смерть може виставити свої умови. Її не цікавитиме будь-яка душа, а лишень душі тих, кого вона вкаже сама знаками. Дуже багато легенд стосовно цих ритуалів зберегли інквізитори в Європі. Чекайте, а який сенс у знаках на тілах? Прямий. Повертаючи борг смерті, треба вказати номер рахунку. Мені не до жартів, професоре. Та які там жарти? Ваш убивця, напевне, вірить, що змушений вбивати заради порятунку своєї душі від смерті. Він убиватиме і малюватиме знаки із дотриманням чіткості всіх ліній та при спеціальній фазі місяця. Там у тексті стільки вказівок. А, просто божевілля. Семен поглянув на небо, струсив з голови сніг, а тоді запитав знову. В останні два дні не буде якихось серйозних астрономічних подій. Професор не міг так швидко відповісти на це запитання. Не знаю, але можу глянути у інтернеті. Будь ласка, попросив Семен. Зачекайте. Поки тривала коротка пауза, Семен заглянув на подвір'я, але ані батька, ані сигналів тривоги звідти не було. Світло також ніхто не поспішав вмикати. «Знайшов!» Зрадів у слухавці професор. Що саме? Астрономи зараз на з'їзди збираються. Рідкісне явище у природі. П'ять небесних тіл вибудовують якусь там дивну фігуру у вигляді серпа. І ще з часів давніх греків за нею закріпилася назва Вісник смерті. Подібне, можливе лишень один раз на десять років. Семен не дав професору договорити, вимкнувши виклик. Напади паніки. Три величезні собаки вийшли з подвір'я і вишикувалися півмісяцем. Мордяки загрозливо вишкірялися, очікуючи можливості посмакувати плоттю. Із ротів стирчали ряди гострих зубів, які могли із першого разу прокусити шину автомобіля, а тіла нагадували дорослих телят. Міцні лапи впиралися у сніг, дряпаючи під собою замерзлу поверхню. Детектив зрозумів, що час негайно забиратися. Тихо, тихо, тихо. почав відступати Семен. Перший собака раптово зірвався вперед, але молодий соболь встиг на нього зреагувати і вистрелив із пістолета. Куля влучила у тулуб, зваливши пса на сніг. Двоє інших голосно заревли, почавши сильніше дряпати по землі. За мить переможна посмішка змінилася хвилою паніки. Семен став відступати від зграї. Помітивши воскресіння застреленої собаки, тварюка не могла померти від кулі, тож навіть хвилини не полежала на почорнілому снігу. Зграя активно підступала, відрізаючи його, та й машина явно не могла забезпечити порятунок від зубів цих розлючених чудовиськ. Семен відходив, тримаючи собак під прицілом. Руки настільки сильно тремтіли що він двічі ледь не загубив пістолет. Гарчання псів викликало нові порції страху. Коли слідом за звірами рипнула хвіртка, наляканий Семен вистрелив у напрямку зграї і кинувся втікати лісом. Сніг заважав набрати швидкість, але мертві собаки знаходилися з ним на рівних умовах. Детектив рвався до лісу, відстрілюючись на кожен звук позад себе. Почалася банальна втеча. Ловіть, чортові тварюки. закричав він до монстрів. Семен вирвався на пагорб і знову вистрілив по собаках. Із прямого влучання ніби й не було жодної користі. Один із нападників впав на сніг, перекрутився і знову звівся на рівні. Соболь усвідомив, що даремно тратить дефіцитні набої, і тому знову почав втікати, оминаючи кошлаті дерева. Гарчання за спиною посилювалося з кожною секундою, доки детектив не відчув болючий спазм у правій нозі, щось смикнуло його за кінцівку і так сильно потягло назад, що не залишилося можливості втриматися. Він упав обличчям в сніг і спробував негайно обернутися. Один із монстрів схопив його за ногу, стиснувши міцні щелепи. Недовго думаючи, Семен розрядив в нього кілька куль. Дві останні втрапили у голову і рознесли половину черепної коробки, однак тварюка так і не відпустила ногу з пастки. Решта знаходилися настільки близько. Що він міг відчувати їх подих. Молодий Соболь не переставав натискати на гачок, волаючи від болю. Він стискав руків'я, вкладаючи в нього весь свій гнів. При останньому пострілі куля полетіла над головою, оскільки другий собака напав зі сторони і потягнув руку з пістолетом догори. Третій пес у цей час вибрався Семену на груди. Від моторошного подиху захотілося блювати. Семен пручався та сам рвався вкусити монстра за морду. Він був готовим робити все, що завгодно, аби зберегти життя. Здохніть, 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 кляті собаки! Голос наляканого детектива розривав тишу серед заспаного лісу. Горло не витримувало подібних навантажень, але Семен не зупинявся. Він боровся за життя, вкладаючи у спроби вирватися з пастки останні сили. Однак раптом щось тріснуло його по обличчю, немов хтось із нападників дав йому ляпаса. Синку, що сталося? прорвався крізь гавкіт голос Павла. Семен опритомнів. І побачив перед собою батька, який намагався вирвати в нього з руки пістолет. Пальці відпустили зброю, давши їй впасти у замет. Що з тобою, синку? схвильовано запитав Павло. Страх почав відступати, поступаючись раптовій слабкості. Семен бачив перед собою батька. Він намагався попередити про собак. Але не міг вичавити з себе жодного слова. Очі згасали, поки татові руки трясли його. Семен провалювався у темну порожничу, час від часу повертаючись до свідомості. Батько кудись його ніс на руках, не перестаючи повторювати. Потерпи, синочку, скоро все закінчиться. Не здавайся так швидко, сину. Коли знесилений батько поклав його на заднє сидіння, Семен іще блякло бачив на очі. Павло дістав ковдру, аби зігріти нею сина. Він також помітно тремтів, спостерігаючи, як нещадна температура випалювала Семена зсередини. Проте він не припиняв повторювати, немов закляття. Терпи синку, ти мусиш іще трохи протриматися. Спільні риси. Дзвінок вирвав молодого соболя із видінь. Він різко піднявся і з розмаху вдарився головою у бокове скло. Втомлені, після короткого сну очі не встигли відразу розгледіти ситуацію навколо. Семен згадував напад псів, після якого світ почав розпливатися, немов на фотографії. Стрибали фрагменти із подорожі до машини. Детектив згадував, що його ніс на руках батько. Однак батька в автомобілі не було. Автівка стояла покинута на дорозі за кілька метрів від мисливської хижі, посеред вкритого снігом лісу. Соболь слухає. Він підняв телефон, навіть не глянувши на номер. Це Савчук тебе турбує. вигукнув колега. Ну, і що ти хочеш? Семен протирав скло, роздивляючись, куди ж його закинула доля. Ти передав мені наказ. обурився на другому боці Савчук. О, вибач, спробував виправитися Семен. Правду кажучи, я не запам'ятав, що просив тебе зробити, батько. Тому вигадав це завдання, але мені вдалося знайти між ними дещо спільне. Запало короткочасне мовчання. Троє вбитих десять років тому. Продовжував Савчук, а ще двоє нинішніх жертв дивом уникнули покарання за страшні злочини. Все це тому, що справи тоді розвалилися іще на підході до прокурорського кабінету. Так розповідай про деталі. підганяв Семен, ніби й сам здогадувався, про що далі піде мова. Савчук швидко пояснював. Час від часу даючи вставити репліки ще комусь збоку. Біля нього неначе вся слідча група зібралася. Поліцейські вважали, що тим непримітним розпорядженням молодий Соболь розплутав дві справи одночасно. Докази з архіву утворювали вектор, наприкінці якого звучала відповідь, хто вбивця із мотивом. Досить. Перервав розповідь колеги Семен. Мені пора бігти. Він кинув телефон на сидіння, схопив з приладової панелі пістолет і вирвався з автомобіля надвір. Детектив спробував бігти, однак нога так сильно боліла під коліном, що захотілося впасти і завити по вовчому. Що це за хрінь? вилаявся Семен. Він поглянув вниз. На нозі був намотаний бинт, дещо забруднений кривавими плямами. Не маючи сили терпіти біль, Соболь вийняв з автомобіля ніж і почав опускати пов'язку донизу, аби роздивитися рану ближче. Стягнувши бинти, він витріщився на ногу. Йому без проблем вдалося помітити відбиток собачих щелеп. Як виявилося, між його кошмарами та реальністю межа була не настільки непрохідною. Криваві сліди. Кульгаючи, детектив проривався за метами від мисливської хижі в глиб лісових нетрів. Всередині приміщення він знайшов лише сліди боротьби. Котрі вказували на сутичку між убивцею та жертвою. Застуканий зненацька господар зумів вистрибнути через вікно і спробував врятуватися втечею. Крок за кроком Семен рухався вперед за двома рядами слідів, котрі зникали у мороці. Телефон батька не відповідав, тому доводилося сподіватися лише на власну швидкість. Молодий Соболь так часто падав на бігу, що змок до останньої нитки, однак ніяк не полишав спроби врятувати чергового покидька, на якого націлився людоїд. Пробігши лісом до крутого підйому вгору, детектив зупинився. Йому вдалося помітити місце, де вбивця, ймовірно, наздогнав і покалічив втікача. На снігу. Можна було чітко вистежити сліди боротьби двох чоловіків. Більша пляма нагадувала розстелену бордову скатертину. І з місця бою вбивця потягнув стікаючу кров'ю жертву вгору. Семен навіть не міг дивитися на крутий схил, а ворог десь там уже починав свій ритуал. Він чомусь. Наважився скоїти третє вбивство на самій вершині гори. Щоб не втрачати дорогоцінний час, детектив подерся слідом. Земля під снігом замерзла, тому доводилося хапатися руками за стовбури та кущі. Семен задихався на кожному кроці, однак не міг дозволити статися непоправимому. Вбивця давно подала в усі межі закону. Але ніколи не пізно спинити злодіяння і врятувати вражену божевіллям душу. Перед самою вершиною Семен пришвидшився, знову почувши гарчання. Поруч не було видно жодного пса. Плями крові на снігу вказували напрямок, лишалося тільки встигнути, не зустрівши дорогою тих монстрів. Видряпавшись нарешті вгору, Соболь покульгав слідами до піку. Гора розтягнулася у формі хребта. Від думки про новий етап бігу, Семен хотів впасти у сніг обличчям і виблювати залишки їжі, але він не зупинився. Наприкінці стежки знаходилося кілька валунів. Які сформували ворота до пологого пагорба на найвищій точці. Прорвавшись туди, Семен побачив кам'яний вівтар та оберненого до нього спиною чоловіка, котрий уже підіймав кинджал над жертвою. Йому лишалося тільки вдарити. Зупинися! закричав до нього Семен. Ще не пізно покласти край цим вбивствам. Чоловік з ножем розвернувся, не опускаючи рук. При світлі рідкісного місяця Семен побачив обличчя батька, батька, який ніколи не втрачав спокою. Замість епілогу. Семен тримав під прицілом батька, не знаючи, що станеться в наступні хвилини. Не кожного дня дізнаєшся, що найрідніша людина з'їхала з глузду через окультизм. Незважаючи на відому інформацію, Павло аж ніяк не виглядав відповідно до сформованого в уяві сина психологічного портрету. Навіть під прицілом його спокій ніде не зник, а рука. Що тримала ножа, не впустила його. Як ти здогадався, синку? запитав Павло. Семен підступив на два кроки, аби поглянути, чи живий ще поранений чоловік? Я відкрив справжнє значення символів. Він підходив ближче, але пістолет не опускав. Ти станеш. Чудовим детективом. Інші би не додумалися до цього. Твоя схема не така вже й складна, не погодився із батьком Семен. Ти вбивав всіх, кого не міг свого часу замкнути за бридкі злочини. Павло опустив руки всупереч наказу і спробував наблизитися до сина. Навіть і не думай, контролював ситуацію Семен. Павло зупинився, аби не спровокувати постріл. Мені їх не шкода, сказав він. Перша збила у стані сп'яніння на тротуарі хлопчика, а її коханець заплатив свідкам, аби вони змінили покази. Дівка на цьому не спинилася і поїхала купувати дідуся і бабусю вбитого, які знову намагалися повернути справу на розгляд суду. І за це її треба було б погризти, не витримав моралі Семен. Вона не припиняла міняти коханців і їздити далі п'яною. крикнув синові Павло. За півроку до заслуженої участі курвисько вилетіло на дорогу і знесло з ніг чоловіка. Другий вбитий мною. За роки торгівлі зіпсував життя і прирік на смерть десятки неповнолітніх дівчат. Він гвалтував їх всіх і знімав це на відео, а кількох убив, аби приховати сліди катувань. Голос Павлад дзвенів. Він міг викликати лавину. А ось цей, цей нельот, викрадав тих дівчат для нього. Семен ступив крок назустріч. І нервово почав трясти пістолетом. Але ж навіщо окультизм? звернувся він до батька. Ти міг позбутися тіл іншим способом. Навіщо створювати легенду про людоїда із потойбічного світу, щоб всі подумали, ніби справжній вбивця параноїки боїться померти? Ні. заспокоївся раптом Павло. Аби. Припинили гавкати собаки. Семена немов молотком по голові вдарило після почутого. Виявляється, не він один міг чути та бачити моторошні створіння із дитячих кошмарів. Ти, ти теж бачиш собак? Ні, спробував пояснити Павло. Тільки ти їх бачиш. Молодший Соболь зупинився, стиснувши рукоятку. Сенс ритуалу та символів нарешті дійшов до нього. Вбивця ніколи не боявся смерті. Його гонив вперед страх втратити рідну людину. Інколи чужі страхи сильніші за власні. Вони здатні штовхнути на заборонені всіма релігіями вчинки. Із усвідомленням правди, кошмар повернувся, і неподалік від вівтаря раптом вийшли із снігу три великі собаки. Вони виглядали понівеченими, наче лежали у землі. Доки хтось не вирішив підняти їх із мертвих? Страх воскрес наяву. Павло помітив наляканий погляд сина і кинувся з ножем до вівтаря, але не встиг вдарити. Молодший Соболь вистрелив у повітря і зупинив батька. Що ти зробив? закричав він. Що ти зробив? Чому я їх бачу? Собаки присіли на задні лапи, очікуючи вердикту смерті. Їм же було все одно кого саме рвати? Вони не являли собою ані зло, ані добро. Просто вісники, виконавча служба, охоронці природнього ходу речей. Пекельним псам давали вказівки, а вони. Забирали душі. Павло не припиняв дивитися синові у очі. У нього почали текти по щоках сльози. Він благав поглядом дозволити встромити ножа у бридкого злочинця і продовжити спокійно жити наступні десять років. Навіть якщо за це вбивство. І доведеться сидіти до вічно у колонії, зате син житиме довше. Ти помирав, маючи ту пухлину. Голос Павла тремтів. Мати покинула щойно дізналася, що вона злоякісна і буде давати метастази. Я кожного ранку ходив у палату і чув твій плач. Тебе так боліло, що моє серце розривалося. Серед халявини трусився найжорстокіший вбивця в історії області. Операцію навіть не хотіли робити. Уважали все даремним. Ти згасав у шість рочків. І що ти зробив, виродку? закричав Семен, дивлячись на собак. Ти. Помирав на моїх руках, і я не мав вибору. Чому? Чому я знову бачу цих клятих псів? Павло стиснув ніж, плануючи стрибнути до вівтаря. Я знайшов ритуал і тричі намагався викликати її на перехрестя. Семен дивився на батька, не вірячи почутому з його вуст. Довелося закопати череп собаки та власну кістку омиту кров'ю вбивці. Цього не може бути, похитав головою Семен. Однак собаки переконували у протилежному вони були мертвими. На третю ніч вона прийшла і стала за моєю спиною, тремтів Павло. Смерть? Вона має список і забирає душі та є спосіб втрутитися у цей список. Ми з тобою говоримо про смерть? Умова проста. Кожні десять років мають свою ціну. Брудна блудниця, торгівець душами та вбивця. Невелика ціна за чисту душу. Семен спрямував пістолет на батька, бажаючи натиснути на гачок. Навіть не змій плакати, закричав він. «Ти, ти зробив це навмисне? Що? запитав Павло. Собаки зірвалися з місця і почали гарчати. І навмисне відпускав цих вбивців, злочинців, знаючи про ритуал. Так, так. викрикнув Павло. Вони вбивці! Для чого їх жаліти? Ніхто не може замінити собою смерть. Вона рано чи пізно відновить порядок речей і забере, кого повинна. Собаки завжди повертаються. Їх завжди можна відправити у клітку, заперечив Павло. Семен наблизився до батька на два метри, не випускаючи його із прицілу. Навіщо? Навіщо? Щоб ти міг жити, синку. Павло дочекався потрібного моменту і атакував. Стрімким стрибком він збив з ніг сина і змусив його випустити пістолет. Два потужні удари в голову переконали молодшого полежати на землі, доки все не завершиться. Старший Соболь піднявся на ноги і викинув у кущі синів пістолет. Йому залишалося тільки підняти ритуального ножа та встромити у серце дітовбивці. Після цього нехай настає хоч суд, хоч довічне. Однак його син зможе жити. Павло підійшов до вівтаря, заніс руку і опустив донизу. Раптом прогриміло. Він відчув спалах болю у спині, а вже потім до його вух долинули звуки пострілів. Падаючи у сніг, Павло побачив перед собою очі сина. І зрозумів, що той виявився хитрішим за нього. Витримавши удари, Семен зумів витягти у батька з за пояса його пістолет. Світ навколо розпливався, немов хтось навмисне грався у налаштуваннях фонового зображення. Молодий детектив повз снігом до пораненого батька. Чуючи поруч гарчання собак. Вісники смерті завершували ритуал, роздираючи третє тіло. Тільки їх не вдавалося побачити. Термін знову обнулився. Тату! закричав Семен. Я встиг. Пролунав поруч слабкий голос пораненого Павла. Світ знову зник. Удари в голову мали важкі наслідки. Семен знепритомнів раніше, аніж побачив, кому довелося віддати душу замість нього. Він пролежав так, доки не приїхала підмога із відділку. Спочатку навколо панувала тільки всепоглинаюча порожнеча, а потім, потім йому наснився момент із дитинства. Вони сиділи у палаті, хворий хлопчик і заплаканий тато поліцейський. Татусю, а це правда, що я скоро помру. Міцно стиснув татову руку хлопчик. Ти житимеш, через силу усміхнувся батько. Клянуся своєю душею, житимеш. Тарас Мельник, Собачі тіні. читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це чудове оповідання. Щира вдячність автору за те, що дозволив озвучити його. Зараз автор цього твору захищає нас, перебуваючи у лавах Збройних сил України. Якщо вам сподобався цей твір, ви маєте змогу придбати його книги за посиланням у описі до даного відео. Ви також можете підтримати вихід нових книг на цьому каналі, скориставшись функціями спонсорства або посиланням на Patreon. Проте найголовніше підтримувати Збройні Сили України і вірити у нашу перемогу. Почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!